Російські військові кораблі знову наблизилися до кордонів Латвії. Про це повідомили латвійські збройні сили. Російський корабель підтримки класу «Каштан» підійшов до державного кордону на відстань 10 морських миль. Тим часом із Канади до Латвії напередодні вирушила сотня вояків. Вони будуть дислоковані у Балтійській країні в рамках програми зміцнення східних кордонів НАТО, яку розробило у відповідь на російську агресію проти України.